Сотні дітлахів, не менше дорослих, долучились до вишиваної події у Велятині, тож цвіт вишиванки єднає Україну. Гасло фесту не дарма. Святкував він 5 років тому, 2013, на шкільному подвір'ї. Тоді це було шкільне свято, мета якого – відродження традицій, а відтак і національного одягу. Надихнуло нас у першу чергу те, що наші сусіди з сусідніх країн, які були делегаціями, відвідували делегаціями наше село, показали нам приклад цього, як вони зберігають традиції. І тоді ми вирішили, що зробимо своє свято. У 2015-му фестиваль вишиванки набув масштабів і відбувся вперше на районному рівні. Сьогодні учасниками фесту є місцеві, а гостями – туристи з краю та запрошені друзі з Румунії. Вишиванка – це є символ українського народу, як код наших українців. Дуже люблять вишивати наші дітки і дорослі, їхні батьки. Вишивку жінки вкладають душу, вишивають різними нитками. Вишиванку здавна носили в Україні, не лише в Україні. Моя бабуся і вишивала моя прабабуся і бабуся. На жаль, я не вишиваю, але... Навіть найменші знають, що таке вишиванка, що вона значила для наших пращурів, отже, що повинно означати і для нас, сучасних українців. Вишиванка беріг. Вишивають червоними, чорними, жовтими. Червоними і чорними. Мені подобається фестиваль. Тут танцюють. Тут присутня українська символіка, пісні, танці, живий ланцюг, утворений з кількох сотень вишиванок. Під час параду традиційне розгортання 6-метрового державного прапору та позивні гімну України. Має цьогорічне свято і кілька новинок. Ми проводимо конкурс на кращу косу, коса дівоча краса, який передбачається, в першу чергу, це найдовша коса, дизайнерський підхід і оригінальна назва. Будемо відбирати кращих і дівчат, і нагороджувати. Крім того, маємо конкурс «Моя вишивана сорочка». Сорочка або вишиване плаття, яке вишити власними руками. Взяти участь у конкурсах було чимало охочих. В результаті їх проведення були визначені переможці. Найкраща дівоча коса виявилась у Наталки Деяк. Найкращу вишиванку мав Ярослав Маді. Найкращий національний одяг, вишитий власними руками, мали мати і донька Оксани та Анна Ленділ. Окрім конкурсів, були проведені ще й майстер-класи. Співали і співаки, місцевий Роман Дядюк та румунський Джордже Негря. Також тутешні творчі колективи «Берегиня» та «Велятинські молодички». Була тут і карта села, яку спроєктували найменші велятинці за допомогою квітів мрій. Насамкінець встановили новий рекорд. До свята спекли найбільший пиріг довжиною 2 метри. Рекордсменкою стала Оксана Копіл, місцевий кондитер. Шматок вишиваного смачного торта отримали всі учасники фесту.